Шановні дніпряни, у цей важливий для міста Дніпра день поздравляю всіх нас з Днем міста. Сьогодні у цьому місті ми з вами робимо велику справу. Насамперед живемо, насамперед творимо, мріємо. Ми сьогодні у всіх церквах міста Дніпра молимося за здоров'я, щоб кожен дніпрянин, який у цей день особливо народився, який сьогодні одружується, який сьогодні мріє, творить. Ми сьогодні усім їм бажаємо Божої благодаті, знаєте, бажаємо їм доброго здоров'я, многоліття, щоб наше місто процвітало, щоб наше місто ставало більш європейським, більш кращим, більш рухливішим і більш чуйнішим один до одного. Ми у церквах сьогодні проповідуємо такий меседж – слава Дніпру і навіки слава. Чому ми про це говоримо? Тому що з таким меседжем дніпряни стають трошки світлішими і кращими. Бо коли ти кажеш «Слава Дніпру», то вже буде незручно викинути папірець через віконечко. Тому що ти живеш в цьому місці, ти в ньому живеш, тут живуть твої діти, тут живуть твої батьки, тут похоронені твої прадіди. І сьогодні я пишаюсь тим, що є одним із тим великого мільйонника, міста мрійників, міста твердих сердець, міста віри, міста перемоги. І бажаю всім сьогодні здоров'я, натхнення, радості, бути чуйнішими один до одного, чути один одного. І сьогодні у цей день важливий для кожного з нас. Всіх поздравляю з Днем міста, щоб Господь укріпляв і благословляв кожного, хто трудиться, молиться, вірить і живе в цьому великому місті Дніпрі. Слава Дніпру і навіки слава!